Завершився матч Київ-Арсенальна. На жаль, для Арсенальної програли сьогодні. Один з кращих гравців Стародуба Володимир, організатор команди. Володь, прокоментуйте, наскільки сьогодні вдалась гра проти Києва. Добрий вечір всім. На рахунок сьогоднішньої гри можу сказати, що ми показали бійцівські якості. Нам було важкувато. Команда ФК Київ стабільно тренується. Багато досвідчених гравців, легіонери з Африки, дуже їх підсилюють у плані темпу. Тому в цілому я не можу сказати, що я розчарований. В цілому я такої гри і чекав. У нас були епізоди, напівепізоди у першому таймі, ми могли їх реалізувати, і гра, можливо, би змінилася у нашу руку. В кінці матчу ми мали дуже прекрасний момент, буквально за пару хвилин до кінця, якби ми його реалізували по рахунку 1-1, скоріше за все, ми так би і закінчили. Ну, після цього епізоду ми вже пішли в основному на навалу. На жаль, нам не вдалося використати більшість. Ну і в цілому пропустили гру, пропустили два м'ячі в кінці. Перемога ФК Київ повністю закономірна, тому я вітаю цю команду. Ми будемо далі рухатися, у нас попереду ще багато. Дякую вашій команді, бажаю успіхів в наступному матчі. Дякую. Дякую.